У Польщі зіткнулися український автобус і 4 машини із 72 пасажирів. Семеро постраждали, серед них двоє дітей і вагітна жінка. У Канаді в небі зіткнулися 2 літаки, один із лайнерів упав, загинула людина. А на Прикарпатті фура розчавила легковик, що вилетів на зустрічну смугу. Жертв 2. Стрілянина у Луцьку. Жертв 3, одна загинула. На Харківщині у лісосмузі знайшли вбитою 15-річну школярку, а у Львові під час зйомки кіно працівник знімальної групи на смерть зарізав перехожого. У шведському байк-клубі «Янголи» пекла, розстріл і 7 поранених. А у Бориспільській колонії через борги повісився засуджений. В ефірі «Надзвичайні новини». З вами Вікторія Сенек. Вітаю і готуйтеся до вражаючого криміналу. Коли закінчиться свавілля на дорогах? У Рівному п'яний водій буса переїхав 2 школярів. Він навіть не розумів, що накоїв. Масові пошуки і моторошна знахідка. Не повірите, хто вбив жінку, яку знайшли роздягнутою в закинутому сараї. Джипом по могилах. Священник за кермом влаштував раллі на цвинтарі. Неймовірні зізнання та приголомшливі результати експертизи. Вулиці Миколаєва окупували агресивні собаки, покусали дитину, підлітка та вагітну жінку. Справжній шок просто на дорозі. Школярка на ходу випала із задніх дверей маршрутки. Кривава стрілянина з людськими жертвами сьогодні сталася на автомийці у Луцьку. Повідомлення про сутичку до поліції надійшло близько 15-ї години. 6 поліцейських машин, спецпризначенці та кілька швидких прибули на вулицю Набережну. З десяток правоохоронців та кілька бригад медиків працювали біля місцевої автомийки і кафе. У автомобіль швидкої на наших очах клали пораненого чоловіка. Він став жертвою жорстоких розбірок. Там відбулася і перестрілка, і різанина, за даними патрульної поліції. В області оголосили план перехоплення. Шукають усіх учасників інциденту. На одній із мийок міста пролунало декілька пострілів і невідомі люди знаходяться. Є декілька потерпілих. Наразі працює, приїхала патрульна поліція, огородила місце події. Зараз наразі займаються і слідчі, і криміналісти. Візуально є декілька гільз і сліди крові. Перехожі не постраждали. Очікуємо більш детальну інформацію від очевидців, що зараз в місті оголошено план перехоплення по області також. Шукаємо дані автомобілі, поки конкретних орієнтувань немає. Тобто хтось втік з місця злочину, так? Так. 3 потерпілих, один з них помер і 2 госпіталізованих в міську клінічну лікарню. Все, більш інформації на даний момент ми не маємо ніякої. Є вогнепальні поранення і ножове поранення. Я знаю, що один тяжкий, а за другого не можу вам точно сказати. А у столичній лікарні померла Катерина Гандзюк. Активістку і радницю мера Херсона наприкінці липня облили сірчаною кислотою. Жінка отримала 30% опіків тіла і перенесла аж 11 операцій. Попередньо відомо, її смерть спричинив тромб, але результатів офіційної експертизи ще немає. У неділю по всій Україні друзі Катерини організували мітинги, вимагаючи ретельного розслідування справи. Головний реквієм пам'яті не випадково зібрав сотні людей біля Міністерства внутрішніх справ. Близькі загиблої вважають, до її смерті причетні люди у формі. Тільки під натиском громадськості правоохоронці перекваліфікували провадження за замах на вбивство зі звичайного хуліганства. Спочатку була спроба повісити злочин на випадкову людину, а вже згодом узяли 5 підозрюваних – виконавців і організатора нападу. А от ім'я замовника й досі невідоме. Його шукає СБУ, куди матеріали передали ще у серпні. Поліція розкрила дане преступлення в часті організаторів і виконавців. Той чоловік, який обливав її кислотою, бувший воїн АТО, знаходиться під СІЗО. Чоловік, який організовував дане вбивство, також знаходиться в СІЗО. Далі буде створено... Це було вже 10 разів! Він випив стільки, що й не щувся, як переїхав 2 підлітків. У Рівному п'яний водій буса, навіть не гальмуючи, збив 16-річних школярів. Дівчина загинула миттєво, а хлопця, який її проводив, швидка забрала у критичному стані. Зараз він у комі. Водія затримали на місці аварії. Він був настільки п'яним, що ледве говорив і навіть до кінця не розумів, що накоїв. Вулиця Севастопольська у Рівному. Мерседес на повній швидкості збиває 2 16-річних підлітків, які йшли обабіч дороги. Водій мікроавтобуса навіть не гальмував. Пряма дорога розганяється до 100 км. Коли 15 душів, мився, тупий удар. Спочатку
стукнуло, потім тормоза. Дівчина аварію не пережила, вона загинула миттєво. Хлопця швидка забрала в критичному стані. Натомість водій живий та здоровий, але сильно п'яний. Це перші хвилини після аварії. Чоловік навіть до кінця не розуміє, що накоїв. Шановний, знаєте, що сталося? Знаєте, що сталося чи ні? Водій таки зізнається, за кермо сів на підпитку. Проте скільки випив, він навіть не рахував. Трохи пили, чую по запаху, да? Багато? Скільки? Ну, пляшку, дві, три, п'ять. Я не міряв нічого. Уже наступного дня поліція шокує. Рівень алкоголю в організмі водія перевищував допустиму норму в 14 разів. Це означає, що чоловік випив цілу пляшку горілки. Відповідно до медичного освідування, водій перебував у стані алкогольного сп'яніння. Алкотестер показав 2,75 проміле. У рівненській лікарні тим часом борються за життя тяжко травмованого Влада. Хлопець у комі. На даний час стан пацієнта важкий, знаходиться на апараті штучної вентиляції легень. Травма так, пов'язана з ураженням як і центральної нервової системи, і також органів грудної клітини. Діана та Влад вчилися у випускному класі. В той фатальний вечір хлопець проводив дівчину після занять з репетитором. А ще вони готували спільний танець на шкільний бал. Лишився нестанцьований танець, тому що саме із Владом вони готували на осінній бал свій конкурсний танець. Хто б міг подумати, що сьогодні цей день, коли діти вже ось мають отримати атестати, коли вони вже готуються йти в самостійне життя, і оце життя просто так взяли і вбили. У зал засідань водія заводять у кайданках. Затриманий похмуро мовчить, а його адвокат просить негайно вигнати журналістів. Суддя на цей заклик не реагує. Прокурор вимагає арештувати водія. Відмовився працювати слідством. Не підписував будь-які документи, пояснення сказаної тоді не давав слідству. У зв'язку з тим сторона обвинувачення вважає, що існує ризик перешкоджання кримінальному провадженню. Натомість адвокат підозрюваного швидко знаходить аргумент, чому чоловіку не можна в СІЗО. Мовляв, він страждає на цукровий діабет і не зможе лікуватися за ґратами. Як такий тяжко хворий чоловік вживає алкоголь та їздить за кермом, чомусь ні слова. Прийняття будь-яких ліків в даному випадку є спеціалізованих, є неможливим в умовах СІЗО, оскільки покидати камеру є неможливим. Поки суддя міркує, чи садити за ґрати водія, він нарешті розповідає свою версію, як сталася аварія. Я їхав по Севастопольській. Напроти їхала машина. Мене засвітило, і я не замітив цих дітей. Та чи не засліпив Василя алкоголь, він, як і раніше, вперто мовчить. Тепер чоловік матиме час, щоб подумати. Суд арештував його на 2 місяці. Поки підозрюваного везуть у СІЗО, сотні людей прощаються із загиблою Діаною Петрук. Дівчині було всього 16, а тому, хто позбавив її життя, світить максимум 8 років в'язниці. А вона мала поїхати на роботу до лікарні, натомість зникла. Бачили ви, який переполох здійняв її чоловік? 30-річну Маргариту з Харківщини шукали усім селом. Рідні, знайомі і друзі, а потім поліція. Розбившись на бригади, люди прочісували усю місцевість, а знайшли на третій день за кількасот метрів від рідного дому. Жінка була мертва і гола. Її тіло лежало просто на підлозі в одному з розвалених сараїв на території колишньої тракторної бригади. Хто ж так жорстоко обірвав життя матері 5-річного хлопчика? Коли ви дізнаєтеся правду, будете просто шоковані. Мешканці невеличкого села Фиськи у Золочівському районі Харківщини були просто ошелешені, коли дізналися про раптове зникнення 30-річної Маргарити. Жінка мала добру вдачу і користувалася повагою серед односельців. Працювала санітаркою в хірургічному відділенні та виховувала разом із чоловіком 5-річного сина. Саме її благовірний і прибіг до сусідів рано в неділю та почав благати про допомогу в пошуках Рити. Ще вчора мала повернутися з роботи, а її немає, телефон вимкнутий. Я винесла йому листочок і дала ще йому, кажу, Сергій, вона, кажу, прозвонюють. Він каже, мене на щиту немає, дай так, ну, як свій телефон. Так, а він перед тим, як стояв возле мого двора, ще й каже, не дай Бог, що з нею случиться, каже, я, каже, піду з цього, смарнуся.
Вже у понеділок мати зниклої Маргарити пішла до поліції. Копи та місцеві мешканці розбилися на бригади та прочісували місцевість. І вже у вівторок, близько першої дня, знайшли тіло Рити. Це важко повірити, але труп лежав усього за 500 метрів від її власної домівки, поруч із дорогою, якою вона майже щодня ходила на роботу. Подивилися одну яму, другу яму подивилися. Ну і мене туди чого-то потягнуло. Ну, я заглянула через прийомчик, це, виходить, кошка. Я туди, а там лежить вона. Я зразу крикнула, що це вона, а потім думаю, може кукла. Ото тоді дівчатки заскочили туди. Одна я почала кричати, що дівчонки, не заходьте туди, тому що сліди затаптувати. Світлана зізнається, за кілька хвилин від хвилювання втратила свідомість. Жінка досі в шоці після побаченого. Ще одна сусідка Валентина, яка була понятою, теж на все життя запам'ятала ту моторошну картину. На брудній підлозі розваленого сараю лежала оголена Рита. Здавалося, що вона стала жертвою жорстокого гвалтівника. Отут курточка її лежала, акуратно сложена, на цьому колесі. Отут кросовки тут валялися, її розбросані були. Тут штани лежали, там колготи порваті, труси повністю порваті були. Там далі лежали мужські штани і дубленка мужська. Та здивуванню односельців не було меж, коли експерти-криміналісти винесли вердикт. Усе не так, як підозрювали спочатку. Факту зґвалтування експерт не встановив. Його не було. Попереднє заключення експерта, коли він оглядав труп, було наступне, що жінку, скоріш за все, причиною смерті є механічна асфіксія, а саме задушена була чи рукою, чи іншим твердим предметом, бо в неї сломана перегородка носа та маються кровопотеки на обличчі. Тож навіщо і кому знадобилося робити цю жахливу виставу? Головним підозрюваним став чоловік Маргарити. Сусіди на власні вуха чули, як Сергій голосно з'ясовував з нею стосунки, а от на пошуках його ніхто не бачив. Зате раніше весь час цькував свою дружину. Ну не знаю, за що вона там держалась, ми теж так казали. Ну, що їй тіряти, що вона там сидить, що він металолом займався, потім він металолом бросив той. І все ж на її, що вона робила, за счет неї живі, ще й так вийшло. Вона не мала права ні з ким не стати, не побалакати, не накраситися, там взагалі. Ревнував мені до кожного столба. Хоча сам гуляв направо і наліво. На чоловіка Маргарити скаржиться все село. Він тримав людей у страху, постійно напивався і ліз до всіх битися. Індивідум слишком нехороший, тому що боялися постійно, коли дітки гулялися, він мотоциклом, коли вип'є. Мотоциклом тим їздив, вічно боялися його. Мого мужа чуть не задушив був. Це було тут у нас сусіді Валентина, вона стоїть якраз, і Віталік. Якщо б не Віталік, він би задушив його, у нього вже п'яна сорта йшла. Припущення односельців загиблою підтверджують у поліції. Щойно затримали її чоловіка, знайшли в нього телефон Рити. У злочині Сергій зізнався. Каже, вбив дружину, бо та погрожувала з ним розлучитися. Просто в момент убивства в сусідній кімнаті спав їхній син. Він спочатку закривав, це виходить, рот із цим, ну, з носом вийшло, і рукою він його тушив. Сергія привозять до суду, аби обрати запобіжний захід. На своє виправдання він ані пари з вуст, ховає очі і лице під каптуром. Це правда, що ви інсценірували знасилування? На час розслідування Сергія взяли під варту. Якщо його провину доведуть, так і залишиться у в'язниці надовго. Років на 10, а може навіть і більше. А в цього чоловіка диявол точно вселитися не міг. Ну як? Він же освячений і у чорній рясі. В нього ж люди просять благословити, а він проїхався своїм недешевим позашляховиком просто по пам'ятниках на цвинтарі. У Харкові під колеса священника потрапило близько десятка могил. Яка нечиста вселилася у розум отця і спрямувала на такий вандалізм? Що розповідають свідки, які фільмували моторошну ДТП на відео? Історія карколомної аварії і сповідь її винуватця. Хорош, дед! Что творишь? Хорош, ты сам не выйдешь, ты и так уже наломал. Побойся Бога, ты ему и служишь. Дурак!
Це шокуюче відео на телефон зняли робітники 14-го кладовища міста Харкова. Люди у шоці, бо добре знайомі з водієм авто. Це священник Михайло Люшуков. Його запросили на цвинтар відспівувати покійника, але замість їхати за похоронною процесією, машина отця почала буквально корчувати могили. Ну, він вів себе неадекватно, коли він тільки з машини вийшов. Похорона, уехали дальше. Он вышел, берет свое кадило, все причиндали, то, что ему надо, и говорит, а куда они уехали без меня? То есть он даже не осознавал, что он натворил, что он наделал. Колесами неадекват повалив із десяток могил. Зупинився тільки після того, як пробив переднє колесо. Аби не було скандалу, святий отець спробував домовитися на місці. Просто, то есть он пытался с директором договориться, говорит, давайте, говорит, я... Договорюся, давайте за 2-3 дня быстро все восстановим. Ну а куда здесь за 2-3 дня? Это просто. Наступного дня на цвинтар до зруйнованих могил почали приходити родичі. Вони просто приголомшені. Тут усе необхідно відбудовувати знову. Брат родной, отець, мать. Он все завалено. А що ж тепер вот это вот, вот як нам тепер вот это все вернуть, ну? Это ужас какой-то, это ничего святого нет у человека. Если нормальный человек, он должен Богу служить. Он должен быть здесь и просить извинения, что-то как-то решить. Но только на крутых машинах они ездят, деньги сдирают с людей. Я не вижу, что вот, где он. Так і не дочекавшись від отця Михайла хоч якихось пояснень чи вибачень, обурені й ображені люди прямують до його храму. Але винуватця переполоху на робочому місці немає. Він кожного лично їм дзвонить, зустрітися, звінитися і встановить все це. Але його з утра одразу визвали зараз на єпархіальний суд. Сергій Кіт закликає не робити швидких висновків. Мовляв, його колега – людина у віці, і причиною всьому могло бути раптове погіршення здоров'я. Але буквально за кілька годин сам руйнівник місцевого кладовища таки виходить до журналістів. Виявляється, він заїхав на могили, тому що йому під колеса кинулася невідома людина. Хто ж це був? Отець не може навіть назвати, чоловік чи жінка. Хто це? Ну, дорогі, ну, от, де я мог щось, це саме, спрашуйте, ну, що я мог в цьому стані розуміти? Та який же був стан у священнослужителя? Запевняє, того дня навіть краплини спиртного не пив, хоч неохоче, та все ж таки зізнається, раніше таки потрапляв у ДТП в стані алкогольного сп'яніння. І коли я хотів виїхати назад, ну, і вийшов, всі подумали, і можна подумати, що я п'яний. Ну, ну і ситуацію я можу роз'яснити, коли і працівники... И кладбище вызвали полицию. Меня полиция отвезла на освидетельствование. Я 100% уверен, что никаких алкогольных і наркотичних средств там не буде. Що в крові святого отця експертиза не виявить алкоголю, постраждалі навіть не сумніваються. Люди вже не вірять у справедливе покарання, бажають тільки одного. Пускай зробить, як воно було. Більше я нічого не хочу від нього. А що наказувати? Ну, накажуть його. Ну, з чим вони його накажуть? Ніхто його не наказувати не буде. Все там куплено, все там, що тут непонятного. І що б ви думали, вино таки може перетворитися на воду. Вже сьогодні поліція Харківщини офіційно повідомляє, згідно з результатами проведеної експертизи, водій у рясі жодних ознак сп'яніння не мав. Що то було, одному лиш Богу відомо. А те, що сталося під Києвом, бачили одночасно десятки, якщо не сотні, приголомшених свідків. 15-річна школярка випала на ходу з маршрутки. Дівчинка буквально вилетіла у задні двері, просто на проїжджу частину. Тієї миті на дорозі був шалений трафік. Це справжнє диво, що вона не потрапила під колеса. Лише подивіться, як звичайна подорож до школи може перетворитися на незабутній жах. Той фатальний ранок 15-річна Олена майже не пам'ятає. Дівчина їхала до школи маршруткою, а далі провал, і вона прокидається вже на лікарняному ліжку із розбитою головою. Про те, що її доньку забрала швидка, Антоніна дізналася від директора школи. Голова вся в крові, вся курточка, все прямо пропитано. Спросила мама, а що, ну, що таке взагалі, що відбувається? Я говорю, ти... Ну, я говорю, випала з маршрутки. Вона, хто? Я? В смислі?
Олена добу провела в реанімації. Вже майже тиждень вона у тяжкому стані під ретельним наглядом медиків. Дівчина й досі не може нормально говорити і майже нічого не їсть. У неї численні забої тулуба та голови. Є велика загроза, що у мозку школярки утвориться гематома. І тоді доведеться робити складну операцію. Зараз стан дівчинки стабільний, але залишається, скажімо так, ближче до тяжкого. Тому що геморагічні забої мають тенденцію до перетворення в геморагічні гематоми, які треба потім будуть оперуватися. У це важко повірити, але реанімацією для школярки закінчилася звичайна поїздка у переповненому мікроавтобусі. Дівчинка буквально вилетіла на дорогу через двері аварійного виходу. Це справжнє диво, що Олена не потрапила під колеса інших машин. Адже зранку тут просто шалений трафік. Олена стояла в задній частині салону, і коли ось на цьому місці водій здійснював поворот, двері раптово відчинилися, і дівчинка випала з маршрутки просто на дорогу. Поспілкуватися із 60-річним чоловіком, який був за кермом маршрутки, нам не вдалося. У нього забрали водійське посвідчення і відсторонили від роботи. Коли востаннє горе-транспорт проходив техогляд, поки що невідомо. Надзвичайні новини не застали на робочому місці жодного керівника АТП, якому належить мікроавтобус. Що це, керівництва немає? То як з ними зв'язатися? Без поняття. А от колеги водія припускають, що неуважна школярка сама винна у тому, що випала на дорогу, бо начебто оперлася спиною об погано закриті двері. Просто така дверка, що її треба закривати. Не автоматична, ну, більше всього, що не закрила двері. Людей, може, багато було, він не міг він побачити. Так. Він хороший водитель. Водію зараз він білий, як стіна, переживає за неї, хоче до неї піти в лікарню провідати її. Правоохоронці забрали маршрутку на штрафмайданчик. Чому саме відчинилися двері? Через технічну несправність чи звичайну людську недбалість? Це має з'ясувати транспортна інспекція. Самого перевізника теж чекає грандіозна перевірка. Мама постраждалої школярки вже сьогодні підготувала заяву до суду. Від прикрого нещасного випадку не застрахований ніхто, навіть професіонали. В Таїланді боксерський поєдинок за титул срібного чемпіона Азії закінчився трагедією. 11 раундів бій між італійським боксером Крістіаном Даджіо і тайцем Доном Павеангом був досить рівним, і судді вже були готові віддати італійцеві перемогу. Аж раптом сталося непередбачуване. Таєць одним ударом відправив суперника в нокаут. І в себе боксер уже не прийшов. Просто з рингу його повезли до лікарні, але діагноз був невтішний. Через ураження головного мозку Крістіан Даджіо помер, пролежавши кілька днів у комі. Італійському боксерові було 49 років. Це був його 11-й бій, і в 10 попередніх він постійно перемагав. Залишайтеся у безпеці. З надзвичайними новинами усе найважливіше тільки починається. Вулиці Миколаєва окупували агресивні собаки, покусали дитину, підлітка та вагітну жінку. Карколомна аварія. Вантажівки зіткнулися через старий легковик і ледве не повбивали людей, що сиділи вдома. Скандал через пса. Провінційний політик привселюдно побив жінку, а тепер сміється їй в очі. Помер грабіжник, який потрапив під патрульне авто, тікаючи з місця злочину. Інцидент стався в Києві на бульварі Шевченка. Поліцейська машина їхала вулицею, аж раптом просто на капот через паркан вискочив чоловік. Відлетів від удару і впав на газон. Виявилося, то був один із трьох злочинців, що забрали перехожого рюкзак. Сам злочин зафіксували камери спостереження. Та найчастіше аварії спричиняють п'яні за кермом, перегони на шаленій швидкості і слизька дорога. На нічній столичній вулиці водій не впорався з кермом, вилетів на зустрічну і протаранив кілька машин. Сам дістав жахливих травм, від яких помер у лікарні. І інший кермувальник ледь не загинув разом із пасажирами. Карколомні вражаючі аварії далі у випуску.
Потрощені автівки, десятки метрів дороги засипані дрібними уламками скла, металу та пластику. А навколо натовп ошелешених людей. Карколомна аварія сталася пізно ввечері у Солом'янському районі столиці. Зіткнулися одразу три автівки. Водію «Сітроена» неймовірно пощастило. Після потужного удару машина збила частину бетонної конструкції мосту і буквально зависла над прірвою. А от водія та пасажирку «Ополя» з тяжкими травмами забрали в лікарню. 47-річний чоловік згодом помер. Навстречку вилетіла «Опель». Все, что помню, ДТП, и меня откинуло в край моста. Ситроен, я так понимаю, попытался уйти, либо начал уходить, и его Опель вытолкнул. А на проспекті Лобановського – залізне місиво із чотирьох автомобілів. «Вольво», «Рено» і «Ланос» зупинилися на червоний сигнал світлофора. Аж раптом їх протаранив шалений «Міцубісі». Цей момент зафіксували камери відеоспостереження. Унаслідок аварії постраждали двоє, у тому числі водій «Міцубісі». Чоловік не впорався з керуванням, бо був п'яний, стверджують свідки. Вилітає з поворота, з встречної полоси, автомобіль «Лансер», вот это, да? Серий, да, который не справився з управлінням і врізався в мою машину. А ви з ним спілкувалися, не? Ні, він дуже не в состоянии був. Це якесь нещасливе місце, адже через кілька годин на цій самій вулиці знову сталася аварія. Після зіткнення кількох автомобілів один із них раптово спалахнув. Водії та очевидці кинулися гасити полум'я. За дивним збігом обставин поруч проїжджали комунальники на поливальній машині. Вони не розгубилися і швиденько перекваліфікувалися у пожежників. А цей водій не розминувся зі стовпом. Бетонна електроопора удару не витримала, зламалася і впала на дах машини. Лише дивом ніхто в салоні не травмувався. Водій божиться. Він не винен, бо намагався уникнути зіткнення з іншим автомобілем. Я уходив від ДТП, виходить, попав в ДТП сам. Слава Богу, всі живі, здорові, я теж цел. Ну, недоказуємо, від регістратора у мене, к сожалению, нету. А ось подивіться, яка масштабна аварія сталася на Житомирщині. Москвич, увійшовши в поворот, став некерованим і вискочив на зустрічну смугу. Прямісінько під колеса фури. Від удару вантажівку теж винесло на зустрічку, де вона протаранила іншого ваговоза. Машини буквально поскладало і понесло на тротуар. Я вже не перший рік за рулем. І входячи в поворот, я навіть не міг подумати, що колись таке трапиться. Що просто почало машину їрзати із-за того, що асфальт мокрий. Ще кілька метрів і вантажівки врізалися б у житловий будинок, але їх дивом зупинили паркан та дерево. Через аварію на трасі утворився довжелезний затор, а усім трьом водіям знадобилася медична допомога. Власник легковика запевняє, рухався не більше 60 км на годину. Але навіть така швидкість на слизькій після дощу дорозі виявилася фатальною. На перше зауваження обклав брудною лайкою, на друге – дав кулаком в голову. Ви не повірите, але саме так провінційні політики поводяться з сусідками. Тільки уявіть, жінку налякав бійцівський собака без повідка та намордника. Утім, боятися насправді треба було зовсім не пса, а його власника. Бо саме він нещасно побив так, що та опинилася на лікарняному ліжку. Вже кілька місяців жінка відстоює свої права у суді, а винуватець тільки посміхається, бо впевнений, йому нічого не буде. Цей жахливий випадок, який зафіксували камери спостереження, Тетяна навіть через 4 місяці без сліз згадувати не може. Вона лише зробила зауваження кремезному чоловікові, який вигулював бійцівського собаку без повідця. За це тендітна жінка отримала погрози та потужний удар просто в голову. Наклонитися не могла взагалі. Повернуться, болезненные очень ощущения были, и помутнение, вот, поэтому я не старалась не быть одна.
Тоді Тетяна навіть не здогадувалася, хто її скривдив. Скандал зчинився, коли відео потрапило в інтернет. Користувачі одразу впізнали нападника. Це Микола Пасальський – поважний чоловік із 4 вищими освітами, батько 5 дітей та ще й керівник осередку політичної партії. Страшно, и я очень переживала, потому что были угрозы. Я знаю, где ты живешь, и я знаю там твою семью и так далее. Та жінка все одно рішуче пішла до суду. Кілька разів кривдник просто не приходив на засідання, аж доки його не зобов'язали це зробити. І ось нарешті дійшло до розгляду справи. Тетяна працює художником у кіноіндустрії. Каже, після побиття втратила роботу, тому вимагає компенсацію. Моральну шкоду ми оцінили 100 тисяч гривень. Нормально працювати було неможливо, виконувати свої обов'язки. Ну і звісно ж, те, що це такий зухвалий випадок, він не був дуже великого розголосу, у зв'язку з чим довелося це все пояснювати як роботодавцям, так і іншим людям. А що говорить сам політик-нападник? У тому, що вдарив жінку, він зізнається. Воно не дивно, бо є відеозапис. А от усі інші звинувачення та вимоги чоловік відкидає. Цивільний позов визнають тільки в чеках по оплаті медичного обстеження, а компенсація заплачує. Одразу ж після інциденту ганебний вчинок Миколи Пасальського засудили колеги. Телефонували замість нього з вибаченнями і навіть вигнали з партії. Але зараз чоловік спокійно собі працює помічником депутата Київської облради. Спілкування з журналістами уникає. Не хочу. Тобто ви зараз у своє виправдання нічого не хочете сказати? Давайте ми будемо це виясняти стосунки в суді. Тим часом постраждала Тетяна разом з іншими мешканцями багатоповерхівки вимушена з острахом ходити подвір'ям, бо власник підбуля так і вигулює свого собаку без намордника та повідця. А в Миколаєві мешканцям уже не сила терпіти хижих нападів на вулицях міста. Вуличні пси покусали 5-річного хлопчика, 15-річну дівчинку та вагітну жінку. Зграї собак окупували тротуари, дитячі майданчики, парки та сквери. Чи не щодня надходять заяви про агресію тварин, але попри це їхня кількість лише зростає. Чому ж місцева влада вже рік не може нічого вдіяти? І що потрібно, аби на неї вплинути? Вот сюда укусила собака, и объем укуса был большой, потому что собака была не маленькая. Марія Дівущак розповідає, як вуличний собака вкусив її 5-річного сина. Жінка з хлопчиком гуляли у дворі, малий трохи відбіг від матері, аж раптом з-під лавки вискочив пес і накинувся на нього. Вибіжала зі скам'яки, і мене укусила, і я підбіжав к мамі. Іспугався? Да. Марія негайно повезла дитину до лікарні. Хлопця оглянули та порекомендували вколоти сироватку від сказу. Дитина в той момент був дуже простужений і больний. І мені сказали, що ця прививка дуже б'є по імунітету. Якби було страшно, я не знала, як дитина відреагує на цю прививку, як його організм справиться з цим. А ось Ганна Сіроченко сама стала жертвою бездомних собак під час прогулянки з власним домашнім улюбленцем. Вони накинулися на її песика, жінка схопила його на руки і зрозуміла – тепер полюють уже на неї. Були дві собаки. Одна на мене набросилась з однієї сторони, друга підійшла і укусила за ногу. А потім на наступний день я вийшла теж вигуляти свою собаку, і вона прямо біля мого дому укусила за ту ж саму ногу. Чуть далі того місця першого. Далі вже знайома історія. Лікарня, сироватка від сказу, заява до комунальників про агресивного пса. Через несколько дней мне перезвонили, сказали, что якобы они ее отследили, собака в порядке, она чипована, не переживайте. Я говорю, не, ну я, конечно, согласна, что не переживайте, но может мы не будем переживать и дальше, и дождемся, пока она кому-то лицо разорвет или еще что-нибудь сделает. Он, вона, та сама собака, яка кілька днів тому накинулася на 15-річну дівчину. Батьки просили і писали заяву, щоб агресивну тварину ізолювали, але, як ми бачимо, вона і досі гуляє по вулиці. У комунальному підприємстві «Центр захисту тварин» виправдовується. Все, що можуть зробити, це впіймати тварину, стерилізувати та деякий час тримати на карантині. Потім відпускають туди, де взяли.
Мы не знаем, что делать. Одна программа подразумевает полный запрет эвтаназии. То есть вот просто нельзя. Вот. Вторая программа подразумевает там частичную, допустим, агрессивных особей, допускается эвтаназия по решению комиссии. Третья программа подразумевает там строительство приюта, например, и так далее. Но какая из них будет принята, мы не знаем. У центрі захисту тварин можуть одночасно утримувати не більше 160 собак. Решта залишається на вулицях. Обратился, зашел человек, мужчина, написал заявление о том, что его беременную жену на улице дачной укусила собака за живот. Предъявил справку, написал заявление с просьбой отловить и наблюдать. Мы эту собаку отловили, наблюдаем. У міськраді через постійні сварки депутатів і громадських активістів ніяк не можуть визначитися з правилами. Программа прошла 4, сейчас скажу, 5 из 6 комиссий депутатских. Она находится на сайте Горсовета. Мы рассчитываем, что ориентировочно после 15 ноября наша программа должна быть вынесена на сессию Горсовета. Депутаты не хотят брать на себя ответственность, они не хотят принимать комплексную программу. При этом намного как бы проще выделять бюджетные деньги на стерилизацию собак, которую потом никто не сможет проконтролировать, потому что никто не будет ходить и искать, на самом ли деле стерилизовали ту собаку или ей просто прилепили бирку и списали на эту кучу денег. Поки чиновники кивають одне на одного, кількість і агресія безпритульних тварин постійно зростає. Городяни жартують, аби справа бодай якось зрушила з мертвої точки, собаки, напевно, мають загризти когось із депутатів. У Кривому Розі на приватному подвір'ї знайшли кладовище серійних убивць. Рецидивісти відрізали жертвам вуха і згодовували собакам. Мати втопила двох дітей у столичному озері, а на заплановане самогубство не наважилася. Банда білоцерківських підлітків на смерть забила чоловіка цеглинами заради розваги. А ще справжні багряні фонтани на Волині, де звичайний пікнік перетворився на кривавий. Найстрашніші історії та неймовірно моторошні кадри, аби ви знали, що підстерігає зовсім поруч. Вони вбивали людей, відрізали вуха, які згодовували собакам, а трупи закопували на подвір'ї приватного будинку. На справжнє кладовище натрапили копи у Кривому Розі. Кривавими вбивствами захоплювався моторошний дует серійників. Місцевий пенсіонер, який половину життя відсидів у в'язниці, та молодий гастролер із Росії. Будинок господар перетворив на справжній притон, відвідувачі якого і ставали жертвами. Їх щонайменше п'ятеро. На городі викопали муміфіковані трупи чотирьох чоловіків і жінки. Вони були або задушені, або це були удари битою по голові. Всі вбиті – це люди, які зловживають спиртними напоями. Справжніми нелюдами виявилися п'яні підлітки з Білої церкви. Троє хлопців серед міського парку на смерть ногами та цеглою забили чоловіка заради розваги. Ще малолітні бандити грабували людей та викрадали автівки. А коли зухвалих підлітків упіймали, ті смакуючі деталі, все охоче розповіли слідчим. Це неймовірно, але суд покидьків відпустив. Лише одному призначили домашній арешт. І він, коли скрутився, він головою ліг на кирпіч, отак він назад, і тільки бам. Їх потрібно садити за грати за таке. В день, і коли ти не один, то це особливо не страшно. А так, коли самий, то я б сюди не пішла. Дивом не закінчилися смертю розваги у Кривому Розі. Під час автомобільних перегонів водій на шаленій швидкості влетів просто у натовп глядачів. Бідолашних зминало під колесами без жодних перешкод. Від небезпечних трюків постраждали двоє дітей та двоє дорослих. А от гонщик-екстремал, виявляється, просто не впорався із керуванням. Не должно було цього бути, не должно. Все-таки дві проби нормально, третя. Я не пойму, що пішло. Пішло щось не так. А на Волині звичайний пікнік перетворився на криваву різанину. Колишні учасники АТО разом із рідним братом та його подругою пішли в ліс по гриби. Потім компанія вирішила перепочити і випити. Спалахнула сварка, і вояк вдарив жінку ножем у горло. Кров залила все навкруги – пляшки, посуд, стіл і землю. Нещасна померла на місці, а розлютили бійця невдалі жарти про війну. Говорили, що там десь в окопах чай пив, не воював. Людина все-таки там була. Була, не була, вона його просто спровокувала, і таке сталося.
терпів, ну не витерпіла людина. Психіка ж, це ж вона ж не залізна. Ще одна кривава драма розігралася у Львові, але вже через кохання до безумства. Чоловік вибіг на подвір'я старої триповерхівки, перерізав собі вени звичайною бритвою і ліг помирати. Багряний фонтан забризкав все навколо, а от дружина до нещасного навіть не вийшла. Спостерігала з вікна, як його рятують копи. З вени в районі ліктьового зап'ястя била фонтаном кров. За цей час повідомив нам хлопчина, що власне посварився з жінкою, є мала дитина. Жінка неофіційна, але каже, що без них жити не хоче, тому і вчинив таку дурість. А у Києві теж, начебто через кохання, гучно попрощався із життям молодий нацгвардієць. Підірвав себе гранатою під вікнами багатоповерхівки. Припарковані поруч автомобілі забризкало кров'ю, а шматки тіла розлетілися на десятки метрів. Кілька днів тому мешканці бачили хлопця біля під'їзду із букетом квітів. Він з'ясовував стосунки з дівчиною. Они чего-то разговаривали, он все видно, к ней какие-то вот знаки внимания, она вот как каменная вот стояла. Они так вот расстались, и он за дом пошел, и все. Що перемкнуло в голові цієї жінки, ніхто й гадки не має. У Києві майже зразкова мати, вихователька дитсадка, відвела у хащі і втопила в темній воді двох своїх маленьких дітей. Знайшли жіночку аж під Черніговом, куди вона в неадекватному стані дійшла пішки. Мати-вбивця начебто й сама хотіла вчинити самогубство, але їй забракло духу. Причин жахливого вчинку розглядають кілька – від помсти через нерозділене кохання до примарення кінця світу. Я не думаю, что какие-нибудь можно найти причины, которые могли бы оправдать подобный поступок. Это, ну, у меня у самого дети, ну, как бы это, я не могу передать словами, насколько это ужасная то есть ситуация. А матусі з цієї скаженої компанії зразковими теж не назвеш. У Львові жінки наповну відірвались на шкільній дискотеці разом зі своїми дітьми. Щоправда, не стільки натанцювалися, скільки наклюкалися до підкошування ніг. А потім обрали найменш сп'янілу матір і всадили за кермо. Та навіть не це шокувало копів до глибини душі. Візьміть таксі, візьміть, це ви нехтуєте життям і здоров'ям своїх дітей. І своїх, ну розумієте, це дуже небезпечно. Не якийсь їде ззаді, не дотримається дистанції і буде катастрофа. Бо жінки додумалися запхати дітей у багажник. У мінівені місця вистачило для п'ятьох дорослих, а от троє школярів їхали в багажнику, стоячи навколішках. На мамоводійку тепер чекає чималий штраф. Заліпили скотчем лице, прив'язали до дерева та повісили табличку «Я злодій». На Харківщині саме такими методами люди вирішили боротися з крадієм. Відео та фото покарання народні месники анонімно виклали в інтернет. Зважилися на такі радикальні міри, бо вже урвався терпець. Скільки не зверталися до поліції, а злодія щоразу відпускають на волю. А то і далі продовжує привласнювати собі чуже майно. Після такої науки навряд чи захоче братися за старе. У поліції інцидент поки що не коментують. Мовляв, ім'я прив'язаного чоловіка невідоме, а із заявою до них ніхто не звертався. Давно ти тут прив'язаний? Часа півтора. Так. Це нормальний метод. Що ж, навіть якщо винуватця злочину і не встигнуть зловити і підвісити за ногу, історія показує, що будь-який злочин рано чи пізно може закінчитися викриттям. Грандіозний скандал в Італії. Після того, як у Римі знайшли жіночі рештки під час реконструкції посольства Святого Престолу. Місцева преса переконана, це не хтось інший, а Еммануела Орланді – дівчина, яку вся країна шукала 35 років після загадкового зникнення 1983-го. 15-річна учениця наукового ліцею пішла на урок флейти і не повернулася. Це була надзвичайно гучна справа. Поліція одна за одною перевіряла найрізноманітніші версії – викрадення терористами, причетність мафії, церкви та навіть радянських спецслужб. І тепер уся країна із затамуванням подиху чекає на результати досліджень. Експерти намагаються з'ясувати вік кісток і зробити аналіз ДНК. Якщо все підтвердиться, буде ще більший скандал довкола церкви, на території якої рештки знайшли. Не забувайте, іноді вагомий крок до правди вдається зробити навіть за десятки років. Хай біда обходить нас стороною. На все добре, до зустрічі.